У Києві біля будівлі російського посольства звільнені бранці Кремля та кримські татари вирішили по-своєму привітати президента країни-агресорки Володимира Путіна з днем народження. Свою акцію вони назвали «Суд над Путіним». На імпровізованому засіданні був присутній сам обвинувачений, суддя та свідки. Це буде суд, гаазький суд над воєнними преступленнями Путіна проти людства. Ваша честь. Я был очевидцем и свидетелем многочисленных преступлений Путина Владимира Владимировича. Я имею доказательствами того, что данный подсудимый совершал многочисленные преступления против народов Сирии, Чечни, Молдовы, Грузии, Украины. Суд тривав кілька хвилин, на обвинуваченого начепили табличку з написом «Військовий злочинець» та засудили на 10 пожиттєвих термінів у російській тюрмі «Чорний дельфін». Подивитися на імпровізований суд прийшов і звільнений з російського полону кримський активіст Володимир Балух. З 2014 року ми започаткували там, вдома, в Криму, таку традицію, яке б там не збиралось, з приводу чого не збиралось би застілля, там, чи день народження, чи інші якісь приводи, то другий тост ми завжди п'ємо за упокой Владимира Владимировича. Така гарна людина, стільки ще міг би зробити для світового товариства, ну, упокоїв Господь його душу. Володимир Балух переконаний, що рано чи пізно влада в Росії зміниться, система ФСБ розвалиться і лідерові країни-агресорки таки доведеться відповідати за свої злочини не тільки перед Україною, але й перед світовою спільнотою.